Сотня ізраїльтян загинули і 800 були поранені сьогодні під час терористичної атаки Хамасу. Оновлені дані щодо жертв терору опублікувало видання «The Times of Israel», посилаючись на службу екстреної допомоги. Ізраїль у відповідь на атаку розпочав масштабну військову операцію. Авіація Цахалу, як повідомляє армія оборони Ізраїлю, вразила 17 військових комплексів і 4 оперативних штаби Хамасу. Загинуло 198 палестинців, більше 9 сотень поранені. Такі дані отримані нібито від палестинських медиків, наводить телеканал «Аль-Хадат». Чи постраждали українці внаслідок нападу Хамасу? Як діяти нашим громадянам в Ізраїлі? Про це дізнаємося просто зараз. З нами на прямому зв'язку Євген Корнійчук, надзвичайний і повноважний посол України в Ізраїлі. Вітаю вас, пане Євгене. Добрий вечір. Ми сьогодні вже показували номери телефонів, за якими можуть звертатися українці, які перебувають в Ізраїлі. Чи ви вже отримували якісь звернення? Ви знаєте, ми отримували звернення як з ізраїльського боку, так і з палестинського боку. Адже нагадую, що на території Палестини, в секторі Газу, проживають більше тисячі наших громадян, які перебувають на консульському обліку. І нам вже приходилося їх евакуйовувати під час останнього нападу 2 роки тому. Тому звернення ці йдуть постійно, намагаємося допомагати громадянам в режимі реального часу. Серед іншого, наприклад, декілька сімей звернулися за допомогою, у зв'язку з тим, що їх авіаційні рейси були з Ізраїлю відмінені, і вони бояться повертатися на південь. Тобто ми знайшли з приватних спонсорів, які оплатили їм зараз готель для продовження перебування в Тель-Авіві, які менше обстрілюються, для того, щоб вони перебували в безпеці. Але такі дзвоники знаходять постійно. І наші консули працюють як в Палестині, так і на території Ізраїлю 24/7. Чи є зараз потреба в евакуації українських громадян? І чи залишається ще така можливість? Ну, ви знаєте, насправді, коли нас питають, чи можна евакуюватися в Україну, і жіночка, яка зараз переживає в секторі Газа, питає про це, вона народжена і її сім'я проживає у Харкові, я думаю, що це буде невелика безпека для неї зараз повернутися до Харкова. Але технічної можливості нам евакуювати людей немає. Тому, як сказав раніше президент, і посольство цього приводу давало широкий коментар, люди мають перебувати в максимально безпечних місцях і слухати команди, які поступають від місцевого уряду, і чітко їх дотримуватися. Насправді катастрофа величезна, і, звичайно, ніхто її не очікував. Найбільша проблема в тому, що ізраїльська сторона до неї не була готова. Тому я думаю, що висновки будуть робитися різні. Зараз, коли триває гостра стадія конфлікту, нам не варто говорити про причини. Але коротко скажу, що ви знаєте, що теперішній уряд особливий тим, що до нього входять праворадикали і ультраортодокси, у яких були складні стосунки з палестинською автономією з першого дня. І взаємні звинувачення тривають постійно. Я не хочу зараз це коментувати, оскільки це, я ще раз кажу, це гаряча фаза, і ми розуміємо, що це таке. Ми співчуваємо ізраїльтянам, які опинилися в біді. Ми співчуваємо нашим громадянам, які перебувають на території палестинської автономії, і намагаємося всіляко їм допомогти. Чи є план дія на випадок, якщо ситуація буде загострюватися? Якими тоді мають бути дії наших громадян в Ізраїлі? Ну, думаю, що ми ближче до вечора будемо розуміти ситуацію краще, оскільки виглядає так, принаймні для мене, що уряд візьме під контроль повністю ситуацію ближче до вечора. Військовий кабінет засідає зараз, прем'єр зробив короткий анонс для преси о 3-й годині перед засіданням військового кабінету. Мобілізація триває, ізраїльські війська атакують і беруть під контроль східні регіони, які раніше обстрілювалися палестинською автономією. Але зауважу, що знову-таки ракети, які ми обстрілюють, це не ті ракети, які ми бачимо в Одесі чи в Харкові. Це саморобні ракети, які, звичайно, небезпечні, але їх не можна порівняти з тим, що сьогодні пролетіло, наприклад, вночі до Одеси. Тому, безумовно, варто перебувати в укриттях, треба дотримуватися тих команд, які дає служба тилу, це підрозділ армії, яка займається евакуацією цивільного населення, і уважно слідкувати за ситуацією
в її розвитку. Я абсолютно впевнений в тому, що ситуація буде взята під контроль найближчим часом. Безумовно, тривають зауваження, що в ситуацію також може втрутитися Хамас з території Лівана, тобто з півночі. Це не виключається. Я знаю, що ізраїльський уряд робить кроки для того, щоб унеможливити такі дії з боку Хамаса. Але ми будемо бачити в реалії, що відбувається знову таки. Сьогоднішніх обстрілів ніхто не очікував. Тому розуміти, що відбудеться насправді протягом наступних там 24 годин, дуже важко. Дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, з нами на прямому зв'язку був Євген Корнійчук, надзвичайний і повноважний посол України в Ізраїлі.